Долі народилась в інтернаціональній родині. Пінто, так звати батька, приїхав з Італії. Мама Далма – уродженка Угорщини. Долі – перше дитинчата Піра, народжене за 20 років в Україні. Этого ребенка ждали все. Когда мы сделали УЗИ, мы знали, что у нас уже есть ребеночек, но до последнего никому ничего не говорили. Но и вот наконец-то 1 октября наша лялечка появилась на свет. Лоша наразі геть не схожа на батьків. Все через захисне забарвлення. Ці плями та смуги згодом зникнуть. Далма від доньки не відходить, присвячує їй увесь свій час. Доглядачам дозволяє хіба що себе причепурити. Це й розчесування. І обов'язково масаж. Вона у нас з першого дня віп-персона. А зараз тим більше знає, що вона у нас молодець, умничка. І отримує ще більше і любові, і масажа, і будь-який каприз. Исполняется. У Далмы и рацион особливый. Для молочка у нас, для жирности молока, она обожает орешки, она их получает. Она обожает бананчики, виноградик. Это она съедает в первую очередь, а потом уже и пошли овощи. Следом за мамой нові смаки, окрім материнського молока, досліджує і Долі. На прогулянку родина тапірів з первістком ще не виходила. Долі аж занадто замала. Відвідувачі екопарку зможуть побачити її навесні. Юлія Губська, Олександр Донченко, агентство телевідня новості.